Черги з 5 ранку, розлючені люди, переніс талончика на наступний день – така ситуація у більшості сервісних центрів МВС. А причина – зміни до закону про мобілізацію. Ви тут за якою послугою? Перереєстрація авто. Авто переоформляємо. Співробітники сервісного центру кажуть, зазвичай в день проводили 80 реєстраційних операцій, та зараз кількість збільшилась до 120. Черги дуже збільшились, навантаження збільшилось через великий ажіотаж з приводу перереєстрації транспортних засобів у зв'язку з новим законом про мобілізацію. Дуже багато людей хоче перереєструвати або списати автомобілі, які їм належать, але вони не знають, де вони, там чи на окупованій території залишились. Люди жаліються, талон взяти практично нереально, а також доводиться перечікувати тривоги. Вони не працюють, коли тривога, а коли вони вже 2 години тривога, звісно ж. Додаткове навантаження створює і паніка. Люди беруть талон всюди і не приходять. Неодноразово відмічав, що люди самі кажуть, от взяв талон в один сервісний центр, другий, третій. Куди попаду, туди й приїду. А ті 2 інші талони просто згорають, люди не з'являються. І згідно наказу 777, який регламентує роботу електронної черги, вони просто скасовуються. Пункт про військово-транспортний обов'язок не новий. Та раніше він стосувався юридичних осіб, тепер додали звичайних громадян. Вилучити транспорт можуть ТЦК, СБУ чи ГУР на підставі рішень місцевих державних адміністрацій. Військові частини надають перелік транспортних засобів, які їм необхідні. Цей перелік транспортних засобів фактично він акумуляється Міністерством оборони України, та на підставі цього видається вже розпорядження по регіонах, тобто по областям, і області вже спускають до ТЦК. І в подальшому вже ТЦК надсилають вимогу про надання цих транспортних засобів. Але що потрібно більше – кросовер чи електрокар – поки невідомо. Поки я не бачила конкретного переліку автомобілів, які будуть забрати, у тих же самих фізичних осіб. Але якщо у вас на праві власності лише один автомобіль, то він не залишиться. І ще важливо, чомусь люди думають, що це стосується лише військовозобов'язаних, фізичні особи, автомобілі, все інше. Ні, це стосується абсолютно всіх осіб, у кого є право власності на транспортні засоби. Не визначено і алгоритм вилучення авто у громадян. Однак адвокат радить не панікувати. Казати про те, яким чином це буде зроблено, також зараз немає можливості. Є там хтось каже, що це буде зроблено на підставі рішення суду. Але в будь-якому випадку казати, що будуть вилучати саме посеред вулиці, так неможливо, бо, знову таки, як я зазначав, є алгоритм, який передбачає саме надсилання ТЦК вимогою. У Міноборони ж зазначають, що у ЗСУ є потреби у спеціалізованій техніці. За станом авто має слідкувати військова частина, в яку відправиться транспортний засіб. Якщо машина уціліла, вона повернеться до власника. Це також можуть бути трактори, самохідні, сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації. Також у законі зазначено, що у разі пошкодження або руйнування автівки порядок компенсації збитків буде визначатися Кабміном. Анастасія Якубовська, Андрій Чабаненко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.